Свідомі, про які ми говоримо, і сама імпровізаційність підсвідома, значить, імпровізаційність, спонтанність – це, можливо, термінологічна суперечка, теж трошки, тому що в то можна вкладати дійсно різне. От. Але цей гук почався з того, що ви почали співати колискові. І я маю підозру таку, що ці колискові мали прямих адресатів. Тобто, що це було на злобу дня, така творчість. І така от імпровізаційність колискових, напевно, теж цей елемент дуже сильно є присутній. І от хотів би з вами таке запитання задати. От, я прочитав у Кошепні, що він наводить приклад одного італійського фольклориста, який збирав пісні десь в середині 19 століття в Італії по селах. Йому молоді дівчата відмовлялися співати пісні, тому що кажуть, я тобі старому таке не буду співати, то я співаю своєму хлопцеві. Тобто пісня була функціональна, вона мала свого безпосереднього адресату. В якийсь момент, можливо, люди піднялися над тим і побачили пісню над тим, як витвір мистецтва універсально цікавий, універсально важливий. Ось. Тобто, скажімо, як в вашому випадку? Тобто є безпосередній адресат, але так само ви співаєте, і була гарна передача по телебаченню. Тобто, як ці компоненти у вас взаємодіють, наскільки імпровізаційна ваша творчість? От, як ви цікаво ви були дізнатися? Ми хочемо дуже подякувати вам. Всіх цікавих добраємо на концерт. Пізніше колискова нас зацікавила просто як феномен, який відшліфовувався віками, і в якому настільки досконалі тексти і досконалі слова, досконала мелодика, що ну, просто навіть не хочеться там нічого міняти. І те, що ми почали використовувати робити, то це лише просто власне якесь таке сучасне бачення дотику до того якогось народного світу, який є. Не знаю, чи зараз настільки воно функціональне, можливо, дійсно воно зараз більше суто емоційне, чуттєве, таке, яке просто ну, приємно робити, слухати, імпровізувати, потім відшліфовувати ті імпровізації, доводити до якоїсь композиції. А як то відбувається? Тобто сам процес, секрет творчості написання вашої колискової. Тобто він починається, що ви починаєте награвати щось на бандурі. До речі, дуже по-різному відбувається. Іноді це коли вже є готовий текст, готова колискова. Ми співаючи, потім переходимо в імпровізацію. Імпровізуємо дуже часто, просто всі разом імпровізуємо, і з того народжується потім якась гармонія, змінна чи незмінна, чи стандартна. І з часу та імпровізація переходить вже в якусь композицію. В готову композицію, яка потім з кожної репетиції, до репетиції, фактично стає якоюсь сталістю. Тобто імпровізація стає якимось конкретним вже твором. Деякі речі у нас і досі залишаються імпровізаційними, це, скажімо, якесь там або соло, або навіть не тільки соло, а якась гармонія досі не залишається в імпровізованому стані. Тобто немає ще зафіксованості якоїсь такої композиторської. А іноді буває так, що сама композиція народжується з якогось коротенького лейтмотиву. Просто випадково буває, починаєш щось в голові так стрілить, якась така думка, фраза музична. Починаєш її відтворювати, відразу підхоплюють всі інші, чи хтось інший починає відтворювати, підхоплюють інші, і з того народжується також якась нова річ. Ну, дуже було цікаво, власне, якась ваша з композиції прозвучала. Мені здається, що те, що ми
Воно якраз абсолютно не функціонує. Тобто в якомусь там первинному значенні. Тобто в якомусь так не виконується. Маєте на увазі, що англійський ріжок дитина не засне, так? Ні, дитина засне, тільки що воно засне, як black metal, то, що слухає, це немає значення. Просто сама ситуація співання колискової – це капельний жанр, так мені здається. Те, що ми робимо, це абсолютний відхід від цього початкового матеріалу, який, проте, як мені здається, все одно одним чином може до нього повернути. Тобто слухати колискову виконану акапельню – це теж сторонничне, з якогось електронного засобу слухати. Акапельне виконання колискової – теж справа абсолютно безглузда, тому що слухати треба тут і тепер, в присутності двох тілоскакових. До речі, цікаво, що вона не досі загадка, як колискові передавалося покоління до покоління, тому що хто співав? Співали? Мама, напевно, співала, але в тому віці, коли дитина слухає колискових, вона їх не може запам'ятати. Якщо може, то в якомусь форматі підсвідомо запам'ятовує, тому що дитина дуже мала. Напевно, колискові співали якісь старші діти в сім'ї, які мали обов'язок колисати дітей. Напевно, чули старші діти, як батьки чи бабусі, дідусі, колишок менших дітей. Тобто передавання не так, як здається, що від матері до дитини це передає. Воно так не передається. Знову ж таки, ті, коли скоро вимикаємо, це не те, що ми навчилися від своїх батьків. Ми їх мусили вчити із сторонніх засобів. Але я до того веду, що в колискових є оцей закладений розрив. Немає якогось такого безпосереднього передання. Не знаю, це було в традиційній культурі, я не жив, а у нас це виглядає якось так. Yeah.
думаю, що після того, як буде сховий, хтось хоче запитати щось. Точно. Хочу ще одне слово. Тоді, поки ви ще не граєте, можна ще одне маленьке питання. Тобто, взагалі цей смерть, ці от джазові частини, там четверть-п'ятниця, дуже часто бачимо таку тенденцію, таку ф'южену. Тобто, от східна музика тепер плюс африканська, плюс музика європейська. Тобто, у вас так само вчувається особливо ясно в Так, тобто відчуваються такі речі, як кризисно відносити. Тобто це на підсвідомому рівні, воно хочеться долучити, наприклад, якусь таку відтінення, якусь таку розфарбування, яке не властиве, наприклад, традиційній українській музиці, а десь почулося і воно резонує, якась африканська чи східна, наприклад, така традиція. Тобто це на підсвідомому рівні, чи це так воно запроєктувалося якось, чи як то вийшло? Це до цього твору конкретно? Ну, наприклад, так. Мені здається, що тут гандура дуже так по-козацьки звучить, а козацька культура, ну ця козацька культура співу має дуже багато точок дотику із східною культурою, тобто там перетікання через Туреччину, в Африку, це плавно, хоча. Ну, інструмент, звісно, диктує. Ось Данила, англійський ріжок, теж східного походження інструмент, який прижився в західній культурі. Врешті лютня так само походить від альпи. Між балалайкою і лютнею насправді теж спільне, спільне говорить. Це було питання. А ну, і зараз ми теж імпровізуємо, ми зазвичай граємо в чотирьох. Перекладаємо на дві. Та вже починаємо.